Пожежа у квартирі багатоповерхівки на вулиці Островського. Господарка помешкання у відчаї. Вдень на 10-му поверсі сусіди відчули запах диму. Ось цей чоловік викликав рятувальників. Хозяйка ушла буквально минут 20 назад, может быть, больше. А горится откуда она начала, с балкона или из квартиры? Я так думаю, что с кухни. Есть вероятность того, что она что-то забыла на плите? Естественно, больше другого варианта нет. Очевидці кажуть, одразу подзвонили господарці квартири. Вона була неподалік і з усіх ніг кинулася рятувати домівку. Пожежні її випередили. Доки жінка прибігла додому, рятувальники вже зламали двері квартири і боролися з вогнем. Полум'я встигло добряче пошкодити балкон, проте розгулятися вогняному монстрові не вдалося. Жінка каже, все сталося не з її провини. На плиті вона нічого не забувала. Натомість впевнена, завдав їй клопоту котрийсь із курців будинку. Ну, тільки мені обідно, що... Безответственные люди, которые курят, бросают. Я возмущаюсь. Наша председатель кооператива возмущается. На собираниях все время говорим об этом. Пишем объявления, что люди добрые, уважайте других. Жінка бідкається, що треба буде ремонтувати обгорілий балкон і двері, які довелося зламати рятувальникам. Проте радіє, що пожежним вдалося швидко локалізувати вогонь, і він не знищив усю квартиру.